середній стан росіянина зараз – це відчай. Я вас запевняю, що найбільше головне завдання Кадирова, наприклад, і решти – це поділити владу і власність в Росії. Саме тому мало кадирівців в боях. Саме тому вони переважно як загратотряди, тому що він їх береже для розборок в Росії. Вони не вірять в те, що цю війну можна виграти, і не будуть це продовжувати. Вся ця війна тримається на одній особі. У мене іноді враження, що він американський шпігун. Тому що так ефективно знищувати Російську Федерацію може лише особа, яка спеціально тренована для цього десятиліття. В країні, по якій влупять 1010 томагавків за перші 3 доби, неможливо втримати владу. Мене не буває соромно, тому що я ніколи не брехав спеціально. І подивіться, в якій ролі я виступаю для більшості в цій країні. Як старшила. Що би відповіли Данілову на запитання, хто такий Арестович? Давайте я промовчу, тому що якщо я розповім, хто такий Данілов, то він пожаліє. Спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще там, де ви зараз знаходитесь заради перемоги України. Мене звуть Олена Центила і ми з вами на інформаційному фронті. На чому стоїть Олексій Арестович? З його і запитаємо. На чому стоїть сьогодні Арестович? Я утримую намір на перемогу. Це моє головне завдання. Складно буде без старлінків, бо Ілон Маск сьогодні заявив, що не збирається більше фінансувати роботу старлінків. І, мовляв, якщо Пентагон хоче, хай платять самі. Як вийдемо з цієї ситуації? Чи може українська армія без старлінків? Я думаю, що Пентагон або інші фонди можуть фінансувати старлінки, і це не буде величезним питанням. Ми можемо взагалі обійтися без цієї системи? Краще, якщо б вони були. А що робити з окупованими територіями, якщо знаєте, там же ж старлінки не працюють, і щойно деокупованими, якщо знаєте, як там система це налагоджена? Там працює мобільний зв'язок на окупованих територіях, в тому чи іншому вигляді є можливість донесення відповідних меседжів від уряду України, від світу, що ми підтримуємо їх, наших людей, які знаходяться там. Але менше з тим, розумієте, виникає інформаційна бульбашка специфічна. От ми маємо Ізюм, ситуацію в Ізюмі. Коли звільнили Ізюм, люди там були зі зв'язком. Але вони, наприклад, нічого не чули про Бучу. Тобто це працює навіть не зв'язок, а специфічність інформаційного простору. Тому що утворюється певна бульбашка, вона обмежується картиною світу, яка має людина, а людина в окупованих територіях, на жаль, має дуже звужену картину світу, яка виживе, скажімо так, обмежується тим, щоб вижити просто. І це одна із головних аргументів, які я постійно кажу іноземцям. Чому вони питають, чому ви не вступите з перемовини з Путіним? Я кажу, тому що ми не можемо дозволити російській армії знаходитися на наших територіях. Вона калічить наших людей і фізично вбиває, і психологічно. Ми маємо позбутися їх звідси. Тому що якщо б ми була цивілізована армія цивілізованої країни, можливо, ми з Францією воювали, не дай Боже, ми могли перемовини вести, не з Росією. Росію треба фізично викинути звідси. Якщо ми говоримо про перемовини, вочевидь, що Росії вони зараз потрібніші. І всіляким чином намагається Кремль і його хоровод надіслати нам сигнал, що, мовляв, давайте з нами домовлятися, але на умовах Кремля. Ви кажете, що перемовини неможливі. І усе ж, 3 фактори, за яких перемовини можливі. Ну, перша і неодмінна умова, щоб вони зібралися з нашої території геть. Друге – це виплата компенсації, третє – і видача військових злочинців, головним з яких є Володимир Путін. Тепер давайте уявимо, чи здатні вони виконати такі умови чи ні. Ну, вам видається це реальним? Абсолютно. Я скажу вам, в чому проблема. Якщо зараз ми підемо на перемовини, путінські акції дуже зростають негайно. Тобто дуже багато людей на Заході, на Сході захотять з ними мати бізнес as usual. І Росія знову, як Фенікс, отримує Російська Федерація Путінська, отримує додаткові сили. Як ви думаєте, куди вони витратять ці сили? На те, щоб продовжити нас нищити. Саме непримиренна позиція, яку обрав президент, яка затверджена рішенням Ради безпеки і оборони національної, вона і ставить путінський режим на край краху. Вони майже перед безодньою, тому що мобілізація прискорила всі складні процеси в Російській Федерації. І останні виміри там суспільної думки показують, що середній стан росіянина зараз – це відчай. Тому що економіка, мобілізація, ізоляція від всього світу, вони добивають суспільну думку, суспільний стан в Російській Федерації. Це безпосередньо сказується на легітимізації Путіна. І він вже не відчуває себе людиною, яка може все, навіть в Російській Федерації. І це головне, тому що це збільшує вирогідність того, що він буде усунутий самою Російською Федерацією, певними силами, або в елітах, або народі, або їх поєднання. А якщо ні, то сценарій буде подальшої ескалації, тому що він як скажений, він вже не хоче піти на
ну, на розумні кроки, розумієте? Він постійно йде шляхом ескалації. Ну, ви направду вірите в цю історію про те, що одна башта Кремля воюватиме проти іншої? Я не просто вірю, я знаю. Так, а хто переможе? Кадиров? А не важливо, хто переможе. Там є сценарій... Чи є багатоходівка? Дивіться, є сценарій, за яким перемагає певна хунта, так звана. Золотов, Кадиров, там і, наприклад, Пригожин. Але Путін досягав легітимізації в очах громадян Росії дуже багато років. Йому знадобилася Друга Чеченська. Йому знадобилися там наддоходи з нафти газу. Йому знадобилася Мюнхенська промова, там певне вкладання грошей в інфраструктуру російську і так далі, збільшення рівня життя і так далі, і так далі. Це не швидко. Російським царем стати просто. Важко утримати владу, утримати легітимізацію. Точно я вас запевняю, ані Кадиров, ані Пригожин, ані Золотов, ані всі разом не мають відповідної легітимізації в очах народу в Росії. І вони проправлять, навіть якщо стануть, дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало. Ну, тобто, може бути період якоїсь фашистської хунти, яка спробує, що, виграти цю війну. Я вас запевняю, що найбільше головне завдання Кадирова, наприклад, і решти – це поділити владу і власність в Росії. Тобто, їх набагато більше буде хвилювати перерозподіл влади і власності в Росії, ніж перемога над якоюсь там Україною, яку вони на карті… Міста, за які вони б'ються, вони на карті не здатні показати. Саме тому мало кадирівців в боях. Саме тому вони переважно як загратотряди, тому що він їх береже для розборок майбутніх розборок в Росії. Вони не вірять в те, що цю війну можна виграти і не будуть це продовжувати. Вся ця війна тримається на одній особі. Ви вірите, Путін. Що Путін це індивідуальний, а не колективний? Бо мені так не виглядає. Лише 7% росіян не підтримують того, що відбувається в Україні, ані анексії наших територій. І, ну, і ще 13% затрудняються відповідати. Ну, по-перше, наскільки легітимне це опитування? От ми маємо інформацію до справжніх опитувань, яких Кремль проводить, і які негласні. Там зовсім інші цифри. Які? Там майже 50% проти цієї війни і хочуть його негайного припинення. Причому вони змінили думку, вони в лютому або в березні були за, зараз вже зрозуміли, що ні. А до того ж, ви розумієте, як влаштована влада Російської Федерації? Вона збудована на насильстві, на силі, на примусі регіонів, федеральних агентів для того, щоб бути вірними центру і слідувати за ним в руслі політики, які він проводить. От якщо не буде царя, який проводить, або цар змінить свою думку, федеральні канали перебудують суспільну думку росіян, формально, принаймні, за 3 доби. Вони скажуть, що так і було, що всі цілі операції виконано, що не потрібно і так далі, і так далі. І це от людина, яка уособила всі проблеми в собі. Багато разів в Російській Федерації, навіть на рівні керівника ФСБ, Ради національної безпеки, яка у них там є, звучали оцінки, ми програли цю війну, або нам потрібно виходити з цієї війни, домовлятися зі світом, повертатися, виходити з спецсанкцій, повертатися до нормального в лапках життя, відбудовувати відносини. Він на це не йде, він персонально на це не йде. Тобто в цій персоні зосереджено все зло, яке там є. Насправді, він уособлює символічно. Якщо його позбутися, або позбудуться самі росіяни, все миттєво зміниться. Тому що багатьом, дуже багатьом, десяткам російських мільярдерів не потрібна ця війна. Їм потрібно повернення до світового розподілу праці, до можливості закуповувати яхти, жити в Монако і так далі, і так далі. Навчати дітей в Нью-Йорку. Да? Слухайте, там тарологи, конспірологи, екстрасенси, вони сперечаються і змагаються в версіях, як Путіна раптом не стане. Від версії табакерка до того, що взагалі це вже і не він, і розпадеться на молекули. Ви кому з них вірите? Путіна вже нема. Росія не пробачає царям програних війн. І найбільша опасна професія, небезпечна професія в Росії – це цар. 51% носіїв цієї професії закінчили життя насильницьким шляхом. Тобто Путіна вже немає як політичної фігури, чи виживе він фізично – це величезне питання. Мобілізація надламіла навіть путінський режим, як я вважаю. А якщо застосує ядерну зброю, то буде це кінець Російської Федерації як державі, як такої. І тому він неухильно йде цим шляхом. У мене іноді враження, що він американський шпигун. Тому що так ефективно знищувати Російську Федерацію може лише особа, яка спеціально тренована для цього десятиліттями. Слухайте, ви зараз сказали, якщо Росія застосує ядерну зброю, вчора ви сказали, що, чи в інтерв'ю німецькому виданню, що Росія точно не застосує ядерної зброї і боятися не варто. Ні, що я змінилося? Такого не казав. Я сказав, що українці не бояться застосування, а є сценарій, за яким воно застосовано. Проти цього дуже сильно Китай, за нашими даними. Вони кажуть, що це не та печатка, яку варто зламувати, розпечатувати. Але менше з тим, подивимося. Розумієте, в чому проблема? Зараз головна ставка у Путіна на 3 речі.
Перше, ми є Європа замерзнена, чого не буду, одразу кажу. Друге, що Трамп перемагає, трампісти перемагають, або, скажімо, республіканці-консерватори, і вони, Сполучені Штати, зменшують підтримку і йдуть шляхом перемовин з Путіним, домовленостей. Він на це дуже сподівається, зважаючи на можливі результати проміжних виборів Сполучених Штатів в листопаді. І третє, це те, що мобілізовані все ж таки стабілізують фронт, а може навіть здатні будуть, пусть масою, пусть ціною величезних втрат, але там знову йти вперед, тобто продемонструвати Заходу, що вони на щось спроможні навіть ціною величезних жертв. І це і перше, і друге, і третє не спрацює. Десь до нового року вони це зрозуміють, і навіть зрозуміє сам Путін. Тому що він зараз як Гітлер. Той теж сподівався на чудо зброю, на перемовини з союзниками, на армію Венка, яка прийде і все зміни. Але потім зрозуміли, що ні. І тоді постане питання, або він застосує тактичну ядерну зброю, або він його усуне собственне, власне оточення. І ну, застосування зброї, навіть дискусія про це, або погрози цим, вони спричинили низку певних оцінок і фізичної готовності Заходу до вступу в війни. Якщо Макрон позавчора, президент Франції, сказав, що Франція не буде застосовувати ядерну зброю, але конвенціональну, мабуть, ну я думав, що я ніколи не доживу до моменту, коли Макрон скаже, що я готов застосувати проти Путіна, проти Російської Федерації конвенціональну зброю. Він це сказав, фактично. І уявіть собі, перед чим постане оточення Путіна. В країні, по якій влуплять 1010 томагавків за перші 3 доби, неможливо втримати владу. Давайте поговоримо про Білорусь. Режим контртерористичної операції чи то почався, чи то не розпочався. Нам до чого готуватися? Особливо з огляду на те, що 1000 військових російських вже є в Білорусі, це щонайменше. Готують для них аеродроми і плацдарми. І 18-20 жовтня чекають ще ешелони з військовою технікою і з їхніми, ну, скажімо так, пакетним м'ясом. Дивіться, головна мета Путіна на цьому етапі – це створити знову угрозу Києву і північним областям України. Завдяки чому він може зробити? 15-20 тисяч мобілізованих привезти, поставити уздовж кордону і примусити нас тримати угруповання військ, тут величезне, не перекидати на Херсонський або Харківський напрямок той самий. Білоруська армія не буде брати участь в боях, я впевнений, майже на 99%. Чому? Тому що, по-перше, Путін вивозить спорядження з Білорусі. Більше 100 тисяч тонн боєприпасів, зброю, військову техніку на відновлення тих частин, які постраждали у нас на території в боях у нас. Білоруси не готові матеріально, не готові морально і не хочуть в цьому брати участь. Але Лукашенко маневрує, звісно, він змушений маневрувати, зважаючи на тотальну залежність від Росії. І дозволяє наносити удари по українській території, з білоруської території, що є ознакою, до речі, одною з ознак військової агресії. Тобто при Лукашенка Білорусь бере участь в військовій агресії проти України, звучать різні речі, типу міжрегіональне угруповання військ, але ми, напевно, знаємо, що зараз білоруська армія мобілізує частково, приховано мобілізує людей переважно будівничих спеціальностей. Тобто мова йде про відновлення інфраструктури, і це, мабуть, все, на що він здатний. Чи піде вони на Київ, ми не знаємо. Путін може здатний надати наказ цим 20 тисяч мобілізованих, які без важкого озброєння. Погано одягнути, з поганими ресурсами від автоматів до медицини зможуть пішки піти на Київ. Але, по-перше, Київ захищений, по-друге, ну, ми їх положимо, тут буде величезна людська трагедія, там 10 тисяч вбитих, ще купа полонених, ну і все. Все чим це скінчиться для Путіна. Але, мабуть, йому хочеться пройти через це в тому числі, щоб йому треба переконатися, що навіть мобілізовані його не рятують вже. Слухайте, ну маятник Лукашенка, він хитається. З одного боку, він... Він маневрує. Він таки маневрує. Чи Путін його тримає за жабра, чи він йому щось щоразу обіцяє? Якщо ми побачимо навіть на публічну риторику Лукашенка, він заявляє про те, що ні п'яді білоруської землі ми, значить, всім покажемо, а наступного разу він каже, ну, знаєте, українська армія така сильна, вона там, а ми ніколи не хотіли. Ми бачили цю карту з указкою, де Лукашенко показує. Є цікавий факт, коли була зустріч в Самарканді, ШОС, 3 тижні тому. Китай підписав з Білоруссю рівень співробітництва дипломатичного вище, ніж з Росією у Китаї є. Тобто, бачите, от Білорусь майже була в кишені у Путіна, як він вважав, а Китай раз і трохи дістав. Але це 3 тижні тому аеродроми і плацдарми воно буде зараз. Але тому, що це зацікавлений Китай так само. І поки ще. Тобто, як шуткую в дипломатичних колах, до 15 листопада спробуй, Володя, зробити все, що ти можеш.
нібито це прозвучало з Пекину. Є така думка в дипломатичних колах, але все, що він може, ми бачимо зараз. 84 ракети, а потім 28 наступного дня, і все. І іранські мопеди, які вони запускають. Ну і за два дня відновлене електропостачання, теплопостачання в кожному місті України, яка піддавалася удару, хоча була вражена 30% нашої енергетики. Таку країну, як Україну, не можна нічим прийняти. Путін не має достатніх засобів для того, щоб спричинити нам справжні нові неприємності. Більш тих, що ми вже існує. А на полі бою переважаємо ми, українська сторона. Про ракети. Ви неодноразово заявляли, що от-от вони мають закінчитися, ракети маю на увазі. Новий прогноз від вас. Якщо Росія використовуватиме 5-10 ракет на добу, 5-10 легко ми збиваємо, подібних ударів вони можуть повторити, як 10 жовтня йдеться, 2-3 рази, але це не може стати системою. Ракет вистачить до весни. Все вірно? Да, все вірно. Юлій Мамчур в квітні рахував, що якщо гатитимуть по 5-10 ракет на день, то має закінчитися їхній ракетний потенціал до кінця року. У кого правильніший калькулятор? Ну, вони производять, вони виробляють багато нових ракет. Не багато, але виробляють. Десятки, можна скажучи. І вони поповнили з того часу ракетний потенціал. І ще поповнять. Тобто гонка це виглядає так. Вони витрачають більше, ніж виробляють, але менше з тим трохи наздоженяють. Тобто те, що було до кінця року, вони змогли виробити, ну, до березня має вистачити. Ми маємо таку спеціальну графіку, наш генштаб її опублікував, тому що зробили такий собі аналіз, скільки ракет в Росії було станом на 23 лютого і скільки зараз. Іскандерів було 900, залишилося 124, калібрів 272 з 500. Це багато. Це величезні витрати, да, дивіться. Багато, але це величезні витрати. Чому? Тому що це називається в військовій справі недоторканний стратегічний запас. За всіми військовими правилами, навіть за просто за логікою здорового глузду, вони не мали їх витрачати. Але вони витрачають. І це зайвий раз показує, що Путін просто пішов шляхом, знаєте, як в казино. Програю все, але от буду грати до кінця. І багато хто давав прогнози, включно з мене, просто виходячи з того, що вони нерозумні люди, мають залишити щось собі на війну з НАТО або на непередбачуваний хід подій тут в Україні. Але вони вже розпечатали недоторканий запас. Це безглуздя. Його залишають лише тільки по нормах всіх, по нормативах, по нормативних документах, його залишають лише тільки на той випадок, що почалась битва за існування самої країни. До чого ще далеко. Але менше з тим вони вже витрачають. Тому багато російських військових, ми це напевно знаємо, вони заперечують цьому, вони кажуть, ну це ж безглуздя, залишимося взагалі без нічого. Але менше з тим є політична воля, вона примушує наносити залп. Але дивіться, якщо 84 ракети застосували, а залишилося 124, ну скільки вони залпів можуть зробити ще? Слухайте, 84 – це ж сукупно, а не Іскандерів. Да. Ну звісно, але менше з тим, це означає 3-4 таких масованих запусків вони можуть зробити. Але ми навіть бачимо по 10-11 жовтню. Перший залп 84, три залпи точніше, так. А другий – це 28. Падіння в 2,5 рази. Чому? Тому що вони просто їх не мають, вони їх економлять. Ще про Білорусь. Ви критикуєте владу українську за те, що вона не досить активно співпрацює з опозицією, зокрема з командою Тихановської з Білорусі. Мовляв, їх командою Тихановської потрібно використовувати краще. А що пропонує оцей їхній перехідний кабінет конкретного? І пані Тихановська шукала, не знайшла, можливо, вам сказали. Я з нею зустрічався в Вільнюсі. Що пропонують конкретного з допомоги? В Білорусі дуже складна ситуація, яку ми недооцінюємо. Білоруси фактично знаходяться під окупацією, подвійною. А білоруси вже понад 20 років під цим. Ми просто не уявляємо собі, що собою зараз являє Білорусь. Тому що потенціал протесту там дуже низький. Всі, хто мог протестувати, або по тюрмах, або виїхали переважно з Білорусі. Залишилися люди, які психологічно не здатні до повстання, принаймні на тих умовах, що існують зараз. І вимагати цього було б марно і від Тихановської, тому що вона має, як будь-яка людина, спиратися, як політичний лідер, спиратися на реальні сили в суспільстві, а вони розгублені повністю. Уявіть собі, що у нас 22 роки проправив Янукович при повній підтримці Росії. 22 роки, це покоління виховалось, два навіть.
І спитати нас після цього, чи здатні ми на протест, це дуже при такій ступені контрольованості суспільства, це дуже-дуже величезне питання. Що заважає виходити тим білорусам, про яких ви мовите зараз, які виїхали, і їх ніхто не обмежує, не обтяжите виходити на акції протесту? Дали родичі. За кордоном. Родичі? Родичі. Так, а що пропонує кабінет Тихановської, власне? Чи вони чекають, щоб просто... Ну, розумієте, чому я запитую? Тому що складається враження, що білоруси від нас чекають, що Україна прийде і звільнить їх від режиму Лукашенка. Ну, це розумна політика для них. Для них, так. Да. А нам очікування. Як це використовувати? Що нам з того? А для нас боротьба за Білорусь буде одним із головних питань нашої національної безпеки. А пропонує зараз Тихановська і команда щось конкретне? Вони конкретно не пропонують, тому що немає реальних речагів, які б могли спрацювати в цьому випадку. Але всі все розуміють. Як тільки падає Путін, ми розуміємо, що буде в Білорусі. У нас є чудовий, дуже професійний, дуже затятий полк Калиновського. Ну і далі все зрозуміло. Безсумнівно. Питання у відсотках. Про хороших росіян. Ви ж пропагуєте цю ідею, що не всі росіяни погані, що є хороші, ба більше. Ви говорите про те, я зацитую вас, що хороші росіяни можуть поповнити людський ресурс, який Україна втрачає через війну. Тут я вже, чесно кажучи, починаю червоніти, бо я втрачаю своїх найкращих і моя країна. Ті, хто втекли від мобілізації, можуть, на вашу думку, поповнити ресурс. Є тільки грамотна стратегія роботи України з Росією, і ця грамотна стратегія передбачає створення альтернативного центру тяжіння для всіх, хто в Росії і Білорусі тягнеться до світла. А по-друге, проактивні дії для зміни антропотоків на користь України і на користь Києва. Щоб усе, що є в Росії розумне, творче, вічне, мало можливість тут прихиститись, інакше вони поїдуть в Європу і стануть там людським ресурсом. А в нас скорочується населення. Так в Європі їх не хочуть. Вони кажуть, що навпаки, хороші росіяни – це елементи гібридної війни, ні. А ви їх росіяни, запрошуєте. Хороші росіяни – це мем, який вигадала українська пропаганда. Невдалий мем, до речі. Ми ж з вами теж частину української пропаганди. Ми ж використовуємо це в лапках. Угу. Тобто, да, це взагалі невірна категорія – хороші або погані. Є проста істина. Як тільки в Росії почнеться війна між Кадировим, Пригожиним і Золотом після смерті Путіна, дуже багато росіян піде сюди. Фізично піде, розумієте? Що ми будемо робити, коли це будуть жінки з дітьми? От є, по яких стріляють, вбивають, гвалтують вже на території Російської Федерації. Ми скажемо ні, поставимо кордон, не буде такого. Розумієте? А ви вважаєте, що українське суспільство відкриє двері? Ми будемо змушені їх пропустити, просто це фізично неможливо. Не існує умов, при яких ми можемо не пустити жінок та дітей, які втікають від там негараздів, які трапилися в Росії, тому що це порушує там купу міжнародних законів. Ми маємо їх прийняти просто, розумієте, да? А тепер питання, чи... Не потрібно готуватися заздалегідь до цього процесу і робити його керованим. А російські конструктори унікальних зразків зброї нам потрібні, наприклад? Вони вже, деякі з них вже шукають шляхи, способи притулку в Україні і хочуть працювати на нашу обороноздатність. Якщо Бауманський інститут весь побіжить сюди, ми будемо його приймати чи ні? А якщо весь Бауманський інститут всім складом за 3 роки почне кликати нового Путіна, аби він їх врятував? А що таке кликати? Як це? А я ж не знаю, ви мені поясніть. Ну, як вони покликають, скажіть, будь ласка. По-перше, вони будуть під нашим контролем. І з самого початку їх треба заводити під контроль. Від інформаційного до політичного, до спецслужбівського і так далі, і так далі. Просто я пропоную дуже просту річ. Або ця хвиля нас захлине некероване, або ми заздалегідь приготуємося і зробимо її керованою на нашу користь. От і вся думка, вона дуже нескладна. Угу. Я поясню, що означає кликати. В Дрездені в жінка з Росії Саранська, яка 20 років мешкає в Дрездені, і має там ресторан, вона попросила Путіна, аби він вгатив ракетами по Дрездену, тому що в Дрездені підтримують Україну. Ну, тобто ви всерйоз вважаєте, що люди, які збігли від Путіна в Україну, будуть просити Путіна стріляти по Україні? А ви як вважаєте? Ні, так не буде. Розумієте, під час російсько-української війни на українську сторону можуть перейти лише ті люди, які завідомо проти Путіна. Звісно, що там буде певна кількість інфільтрованих агентів, але, по-перше, чи здатна Російська Федерація буде за такого становища, якщо там починається громадянська війна? Вправно керувати цими агентами, це перше, бо там буде багато суб'єктів державності російської в лапках. А по-друге, ну на то наша спецслужба, щоб з ними вправно працювати. Це мене нагадує історію з громадянством. От, навіщо їм давати громадянство, від вони будуть там, наприклад, тому самому Невзорову, вони можуть чинити
вчиняти погано для України. Якщо вони, як громадяни України, вчиняють погано для України, то ми будемо судити, як громадян України, і контролювати, як громадян України, і заграти кидати, як громадян України. В чому проблема? Немає жодної проблеми. Да. Якщо ми говоримо зараз про Невзорова і про громадянство, мені здається, що обурення суспільства було більшою мірою про те, що є люди, які захищають Україну на нашому Донбасі, наш Донбас український захищають на боці України, і вони не можуть отримати громадянство. Це величезна проблема. Я, чесно кажучи, досі не розумію, чому... От. Чому не дають тим, хто воює з 2014 року за Україну? Да? Багатьом. А можете порадити в офісі президента, аби такі... А я раджу постійно на цю тему. І що кажуть? Ну, бачите, результату поки нема, на жаль. Знаєте, є такий мемчик. Совєт свій сам собі посовєтує, знаєте, тут. Ну, я не, людина, яка не приймає практичних рішень. Угу. Розумієте, да? Статус радника – це означає, що ти можеш висловити думку. Я його постійно висловлюю. Угу. І висловлюю так, щоб краще б ви не чули, тому що я ніколи не стисняю, не скажемо, не стисняюсь в словах, коли мені потрібно щось донести, якусь думку. Я вважаю, що ми робимо багато дурниць. І завжди про це кажу. З моєї точки зору. До прикладу. Ну, наприклад. Наприклад, щодо випуску студентів або моряків з України. З моєї точки зору, це величезна дурість. Навіщо будувати країну, яка, скажімо так, б'ється за волю і утримувати людей на цепі? З іншого боку, є інша думка, які кажуть, що, дивіться, по-перше, далеко не означає, що це остання мобілізація, яка була проведена. Можливо, ще знадобиться. Якщо Росія впорається зі своїми хвилями мобілізації, ще додатково знайде і так далі, і нам доведеться закликати, знову призивати людей. По-друге, що має бути якась певна соціальна справедливість. Чому одні воюють, а інші ні? По-третє, і там багато інших думок, і тому існує конкуренція думок. Ми ж не Росія, ми демократична країна. Є постійні наради, частина людей каже так, частина каже іншим шляхом, частина і так, а потім керівництво приймає відповідне рішення, але треба розуміти, що я відрізняюсь від керівництва тим, що у них є повнота інформації по ситуації в країні і навколо країни. У мене її немає. Не виключено, якщо б я мав повноту інформації, я б також додержувався думки, що не треба випускати, треба тримати всіх як мобілізаційний резерв тут і резерв економіки. Але на своєму рівні, на тому, на кому, я розумію, я вважаю, що частину принаймні можна було би випустити за певних умов. От про повноту інформації. 28 лютого ви казали, що маєте офіційне підтвердження з офісу про те, що привид Києва – це конкретна людина. Далі в квітні повітряні сили кажуть, що привид Києва – це образ збірний, більше вигадана міфічна історія. Так виглядає, що вам дають не всю інформацію, і ви є носієм фейків. Чи буває соромно за те, що скажете, а потім воно не так стається? Мене не буває соромно, тому що я ніколи не брехав спеціально. Тобто є неповнота інформації, а є ще, ви уявляєте стан 28 лютого, що відбувалося в офісі і взагалі в інформаційному полі, зважаючи на те, що це був якраз день, коли по Києву ловили диверсантів, частина з них там була біля офісу, їх брали прямо в сусідніх квартирах з боями, зі стрільбою, стрілянинами і так далі. Тому там я не пам'ятаю точно про цей шлях, я спитав когось з військових, вони кажуть, да, і це конкретні люди конкретні. Але привидами Києва називають Васильківську бригаду тактичної авіації, яка і билася безпосередньо за Київ. І це потім, да, протягом, коли командування повітряних сил само сказало, що це збірний образ, ми почали також використовувати це формулювання. Ви після того перевіряєте ретельніше інформацію? Ну, я завжди її перевіряю ретельно, зважаючи на те, що якщо є така можливість. Ну, уявіть собі, я питаю військових, чи існує привід Києва? Вони кажуть, так. Все існує. Ну так, знаєте, на повноту інформацію тепер можна спитати. А як кого спитати? Інших військових? Я інших питаю, чи є? Я завжди питаю в двох-трьох джерелах, як вчили. Всі кажуть, що так є. Найцінніша порада... Я можу вам сказати, що за їх же даними, в перший повітряний бій над Києвом збили 11 російських літаків. Ну... Це 24 лютого. Тобто це видатний військовий результат, просто видатний. І коли питаєш, чи є, да, був льотчик, який вони кажуть, я б конкретно спитав, чи був льотчик, який збив 5 літаків? Тому що це означає повітряний ас, статус повітряного асу. І вони сказали, так є, може він і є, який збив. І може його конкретно мали на увазі. А чи привід він, чи не привід? 28 лютого було дуже важко встановити. Сказали, є, я сказав, є так само. Найцінніша порада від Арестовича? Зберігати спокій і віру в перемогу. Я мала на увазі для офісу. Найцінніша? Ну, розумієте, більшість з них мають негласний характер, про них не можна казати. Окей. Поговоримо про міжнародку. Ми маємо
просто безпрецедентну історію. 99 голосів Парламентська асамблея Ради Європи приймає рішення, що Росія терорист. Зараз ведуться суперечки, насправді, що прописано в документі, конкретно, що не прописано, які правки приймалися з голосу. Вже депутатка Мезенцева сказала, що вона особисто її друкувала, цю правку, щоб російський режим був визнаний терористичним. Але документи – це дуже добре, але Росії відверто фіолетово на те, що приймає. Це неправда. Ви вважаєте? Висловлю свою думку, мені виглядає так, що ізоляція – найкраще рішення зараз для Путіна і те, що він зможе продавати своєму внутрішньому споживачу. І маючи оцю міжнародну ізоляцію, він скаже, ну от бачите, ми ж вам казали, що вони там всі погані, а давайте будемо битися проти колективного Заходу. А є чим битися? Ну, питання ж не в тому, чим є. Питання, чим він буде готувати їхніх. Саме в цьому і питання. Тому що для того, щоб продовжити битися, їм треба підтримка. Матеріальна, проста, технічна, фінансова і решта підтримки. А ось такі документи унеможливлюють цю підтримку, тому що вони... От багато хто недооцінює, як працює. Я сам недооцінював, поки я не попрацював в той самий ТКГ і не подивився, як працюють ці резолюції. Ці резолюції на наступному відку політичного життя мають матеріальне визначення. Будь-яка країна світу або країна Європи, яка захоче продати там якісь частина або девайси подвійного призначення, упирається в цю резолюцію. Тому що, на жаль, політика сучасна, чи на жаль, чи на щастя, на жаль, скоріше працює, як величезна паперова машина. І оця бумажка, або як резолюція Генеральної асамблеї ООН, завжди має конкретне вираження, тому що вона стає відповідними обмеженими актами по фінансовому співробітництву, наприклад, по закупівлі тих самих енергоносіїв, по накладенню персональних санкцій і так далі, і так далі. І зрештою це обертається в тому, що коли росіяни хочуть виробити новий калібр, для нього немає напівпровідників, розумієте, да? Просто вже немає, тому що їх заборонили. Воно не одразу стає, але поступово. Вперше Російська Федерація була названа терористичною країною. Це величезний крок попереду, тому що це жодна країна Європи тепер не зможе. Ба більше, багато хто в Європі хотів би продовжити бізнес з Путіним. Є відповідні лобістські групи, в тому числі в парламентах країн. А от уявіть собі, вони зараз стають в парламенті Франції, наприклад, і кажуть, та давайте, може, не все так однозначно, давайте знову з Путіним якось спробуємо домовитися, наприклад, бо страждають французькі фермери. І раніше що їм могли сказати? Починалася дискусія, а тепер їм пошлються на цю резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, всіх парламентів Європи. І скажуть, це колективна думка всіх парламентів Європи. І будь-якої людині, яка там за Путіна, буде дуже важко заперечувати, розумієте? Ну, не знайдеться вже аргументів. Є довший шлях, що робити з Іраном. Він не підпадає, власне, під цей документ, але вже відомо, що ті запчастини, ті складові, які не мали би постачатися для Ірана, для виробництва оцих безпілотників «Камікадзе», вони таки туди надходять. Надходять, тому що існує величезний чорний ринок зброї і товари подвійного призначення. І там багато хто задіяний, і американські фірми, і німецькі, і французькі досі. Я, напевно, це знаю, але з цим борються поступово. Розумієте, це як за одну ніч побороти або за 7 місяців побороти всі там масові захворювання, або побороти чорний ринок, наприклад, наркотиків в світі. З ним борються, але це не означає, що так просто впоратися. Є багато країн, маленьких, великих, які займаються цим залюбки, зважаючи на власні політичні інтереси. Список цих країн ми приблизно бачили по резолюції в Генасамблеї ООН, хто утримався, хто підтримав. Через них це реалізується зазвичай. Але із цим борються. Група Макфол-Єрмак для того існує, щоб зрізати можливості відповідні і так далі. Я дещо дотичний до її роботи, тому знаю, що відбувається, знаю, хто, як і коли, куди постачає. За 7 місяців дуже багато вдалося зробити щодо урізання цієї можливості. Якщо говоримо про резолюцію ООН, то зрозуміло, з 5 країнами, які не відступають від Росії, з тих 35, які отрималися, найцікавіше – це Вірменія, Киргизстан, Таджикистан і Казахстан. Згадаємо Токаєва, який публічно кілька разів красиво умував Путіна, а тепер все зламалося? Ні, не зламалося нічого. Казахстан, я думаю, голосує з оглядку на позицію Китаю. А позиція Китаю поки виглядає так, що Путіна ми в Казахстан не приймемо, ми не пустимо, все, це питання закрите. Але нехай Путін трохи ще пожучить Запад, скажімо, Захід, так скажемо так. От, тому що Китаю це вигідно. Він має певні преференції з того, що з ідеологічної дискусії з Заходом, що не буде західного світу або про західного світу, що Китай має зайняти свою відповідну роль в світовій економіці, да, в світовому порядку денному. І Росія, і російська політика на цьому етапі допомагає вирішенню локальних китайських цілей.
Слухайте, що там з ешелонами танків, які з Казахстану поїхали нібито в Росію, а потім влада офіційно спростовує, що вони поїхали, то поїхали чи не поїхали? Постачає Казахстан зброю? Не спостерігаємо це. Не бачу. Ще коли говоримо про зброю, золотий дощ зі зброї, як каже класик, інтегрована система протиповітряної оборони. Вони захистять небо над Харковом, Миколаєвим, Запоріжжям. Але вона спроможності воно не буде скоріше повною, скоріше собі більше весною або навіть влітку. Але щодня вона буде зміцнюватися поступово. Є розуміння, куди вперше передусім будуть поставлені ці системи протиповітряної куди? Оборони? Куди? Ніхто не скаже, тому що це таємниця державна. І навіть міждержавна. Але те, що буде прикривати необхідні об'єкти інфраструктури, міста, це безумовно. Угу. Власне, якщо ми говоримо про саму по собі зброю, багато чого будемо мати, вже маємо зауваження від військових, що німецька техніка, німецька зброя дає помилку. Німці кажуть, ну, слухайте, ви її занадто інтенсивно використовуєте. Так, є проблема. Не буде далі з іншою технікою? Ні, це мова про виключно про артилерію. Чому? Тому що існують дуже різні школи. Ставка радянської армії або пострадянських армій завжди була на артилерію як основу огнєвої міці, а західна – це на авіацію. Тому в них зовсім інша альтерістська школа, яка передбачає 3-4 постріли на хвилину, дуже точно. І в якості допоміжної зброї до вогневої потужності, яку складає авіація. А росіяни стріляють, щоб ви зрозуміли, 10-15 вистрілів пушка орудія стріляє на хвилину. І під час інтенсивних боїв, артилерійських дуелей і так далі, підтримки військ, ну, 3-4 снаряди на хвилину ми не можемо собі дозволити, тому що це нічого. Щоб ви зрозуміли, росіяни по нас використали вже понад 650 тисяч тонн боєприпасів, переважно артилерійські. А ми набагато-набагато менше. Не скажу скільки, але набагато-набагато менше. І звісно, що волі-неволі, якщо хочеш зберегти життя піхоти, наша артилерія починає порушувати оці дуже прискіпливі норми технічні використання західної зброї. От М777, вона дуже, дуже така точна сучасна гармата, але 3-4 постріли на хвилину – це максимум для неї. Наші луплять, звісно, більше, але вони не можуть цього не робити. І головна причина тому, що їх не вистачає. Якщо б їх було більше, вони б змогли дотримуватись технічних обмежень, які ставлять перед собою зброю західного типу. І це ми постійно кажемо союзникам. Просто поставте нам більше, ми будемо їх вірно експлуатувати. А якщо їх мало, то ми будемо змушені стріляти більше, а значить вони ламаються, а значить потрібно ремонтні підрозділи, а значить виникає складна логістика, вам не простіше просто збільшити їх кількість. Угу. Найближчі 10 років, ви кажете так само, це безпрецедентна історія, буде перебудований весь військово-промисловий комплекс в Україні. Ну, таку угоду підписали. Дуже класна історія, але є одне але. Ми з 2014 року не спромоглися в Україні збудувати патронний завод. Цього разу буде так само? Я думаю, що зараз, оскільки це будуть робити НАТО і спільно з НАТО, буде трохи інакше. А як буде? Ну, а хто, вони нас будуть контролювати, чи як? Ви вже зрозуміли механізм? Ні, просто НАТО планує, якщо вони дають гроші, вони ж переважно дають гроші, то вони і контролюють ці гроші. Це ж їх гроші, гроші їх на платників податків. І це має бути система, яку, по-перше, неможливо, яка забезпечує нас повною номенклатурою або більшою частиною номенклатури. По-друге, убезпечена від ураження тими самими російськими крилатими ракетами і так далі. Там різні засоби є. По-третє, щільно інтегрована з Заходом, тому що ми де-факто країна НАТО вже. Де-факто. І головним завданням, яке було вирішено для НАТО ще на першому Рамштайні, було повне переведення Сил оборони України на натівську техніку, натівських зразків. А це означає повна інтеграція, а це означає, що це буде здорова підсистема в загальному, не дуже здоровому організмі України, в якому ще, на жаль, багато корупції, негараздів і прочого. Здивувала цього разу Угорщина, до речі, якщо повернутися на півкроку назад, яка заявила в тому, що, ну, про те, що вони абсолютно безпрецедентно і без жодного сумніву підтримують і територіальну цілісність, і право України відвоювати свою територію. Що змінилося? Дипломати попрацювали? Чи Європа навпаки сказала, друзі, угорські, ви залишитеся без європейських грошей? В Угорщині складна ситуація, тому що правляча коаліція на чолі з прем'єром Орбаном, вона дотримується поглядів, які близькі до поглядів, скажімо так, республіканців, консерваторів. Не дарма він посилався на Трампа нещодавно зовсім. Але президент Угорщини, наприклад, жінка, і багато хто з угорських політиків і Збройних сил Угорщини, вони цілком на боці України, цілком на боці. Це люди з євроатлантичним мисленням, європейським натівським мисленням, вони цілком нас підтримують, тому ми не також там, скажімо, все однозначно в цій Угорщині, розумієте? Да? Угорщина дозволила транзит зброї.
на користь України, да, зокрема, і так далі, і так далі. Ну і до того ж ми бачили, да, що Євросоюз, Єврокомісія надала статус Угорщині певний час тому, що країни з частково обмеженою демократією. А це вже дуже небезпечний сигнал, потужний, який дозволяє керувати політику зовнішньої Угорщини до певної міри, тому що наступним кроком може буде стати позбуття Угорщини статусу члена Євросоюзу. І це буде величезний удар. І в жодним чином, жодним угорцем вона не може бути сприйнята як перемога того самого пана Орбана або його правлячої партії. Скільки Арестович заробляє на Ютубі? Може, $1030 на місяць. Угу. Достатньо? Що робите з ним? Та я отримую таку кількість родин, що і стільки допомагаю всім направо-наліво, що повірте, да. Мені залишається небагато з цих. Ви щодня говорите з Фейгіним, і ви для Фейгіна кажете, завжди є час. Не нудно з одною тією самою людиною говорити про одне і те саме? Вам не видається, що ви повторюєте одне і те саме? Іноді видається, але люди просять, по-перше, бути в ефірах, тому що просто засипають, вони кажуть, ми без вас не засинаємо. Або дехто засинає під вас? Да, да, під нас, да. Ну, і якщо це спрацьовує, це добре. Да. А по-друге, розумієте, ну як вам сказати, що це ж дневник війни, щоденник війни. Він має бути написаний все ж таки. І ну, буває, коли не. Особливо нема чому казати, тому що подій не трапилося ніяких. Але ми тоді можемо дозволити собі розважання, наприклад, щодо психології Путіна, або психології масового росіянина, або щось таке, що також несе, на мій погляд, певну користь для глядачів. Слухайте, про психологію. Ви мали досвід навчання на такому специфічному курсі «Людина серед людей». Це російський такий собі своєрідний діяч, Веселом Подводний. Угу. І тепер ви фактично маєте глибше розуміти їхню психологію. Це тому ви кажете, що мужчини, деякі можуть бути з тих, хто втікли від мобілізації, хорошими росіянами? Я дуже добре розумію росіян. Дуже добре розумію. Цей курс допоміг вам? Ну, просто, розумієте, ну, і курс так само. Подводний, бо людина, яка входила, який був дуже авторитетним в російській оцій всій тусовки тарологів, нумерологів, астрологів і прочих там тих самих людей, які впиралися ще в Джуну Давіташвілі. Пам'ятаєте таку? Дуже давня. А це непроста історія, тому що в Росії традиційно на верхівку ці люди мають величезний вплив. Джуна мала величезний вплив. А ще почалося це з Петра Бадмаєва, який наприкінці 19 століття з Тибету привіз таємничене знання і став лікарем імператорської фамілії, на секундочку. Ця традиція триває там понад 100 років. А до неї дотичні такі люди, як Гітар Джемаль, такі люди, як Мамлеєв, такі люди, як Дугін, і решта людей, які забезпілєві, не просто які забезпечують, скажімо так, ідеологічну і світоглядну підтримку того, що робить Путін. І зважаючи на те, що я там дуже багато часу провів серед них, я розумію, як вони мислять. Ну, вони секта. Ну, не гірше, ніж секта. Це от чисто сатанінська інспірація, якщо ви подивитеся на це все. І можу вам сказати, що, ну, окрім Джамаля, безумовно, Джамаль особи окремо стояв, і окрім Подводного, який мене завжди застерегав від того, щоб туди занурюватися. Але оскільки ми все одно були знайомі, що тусовка – це 300 осіб, тобто постійно перетиналися, я може краще, ніж будь-хто в цій країні розуміє, як вони мислять. То може в вашій школі критичного мислення замість казкотерапії читати психологію російської людини і як їй протистояти? А хто, кому вона потрібна? А ви думаєте, що сказкотерапія потрібна більше? Сказкотерапія потрібна людині, тому що людина може знайти себе в цьому, да? Вирішити певне психологічне завдання. А щоб пересічна людина цікавилася психологією пересічної російської людини, це ворога дуже специфічно. Ворога потрібно знати? Ні, так. Є люди, з якими ми розмовляємо на ці теми, яких я навчаю, які дотичні до інформаційної всякого роду роботи, скажімо так. А людини потрібно, треба дуже сильно розділяти мене як людину, яка там займається психологією, або людину, яка там радник офісу з певних питань. Тому що є питання, які дотичні до оборони країни, в тому числі в інформаційній сфері, там ми розмовляємо про стан мозків пересічного росіянина і непересічного росіянина. Психологія – це зовсім інше. І зважаючи на те, що у мене учаться людей понад 50 країн світу, далеко не всіх з них цікавляться взагалі психологією пересічного росіянина. Тобто, а я маю давати якісь речі, які стосуються людини як такої, поза національністю, насправді. Перше запитання в теорії казкотерапії – це героєм якої казки ви себе бачите?
Якої? Ні, якої казки ви себе бачите, а яка улюблена казка або улюблений герой? У мене була знакова фігура, це Урфін Джюс з Дерев'яними солдатами? Да, чарівника, да, Смарагдового міста. Причому я його дуже любив, а його антипода Страшила Мудрого дуже не любив. Але іронія полягає в тому, що 95% ми ведемо себе як наші нелюбімі герої, скажімо так. І подивіться, в якій ролі я виступаю для більшості в цій країні. Як Страшило. Урфін Джюс Арестович хоче керувати армією дерев'яних солдатів? Ні, він потім вже ж перебудувався, ви бачили. Тобто він так, я такий самий амбітний, з такою самою волею, яка от якщо я вперся, я йду завжди до кінця і так далі, і так далі. З таким самим уязвленим самолюбом колись був, і так далі. Але якщо ви пам'ятаєте п'яту сказку «Жовтий туман», то він перебудувався і став хорошим. А що Страшилою не так? Занудний він дуже. Думає, що саме умний, да, і голки лізуть з мозку, коли він розмірковує, да, і він проголошує дуже прості істини, да, таким тоном, нібито він зробив одолження всьому світу. Легке признається Олексій Арестович в деяких своїх. Арестович на початку війни був заспокійливим. Його казали, що він заспокоює. Зараз кажуть, що Арестович підбішує. Якої емоції хочеться? Ви виходите, говорите. Що хочете на звороті? Нічого не хочу. Ви робите це для себе чи для когось? Якщо для когось, то для кого? Я роблю для себе. Це не тому, що я відчуваю відповідно борг перед самим собою, скажімо так, і перед світом. А хто як реагує, розумієте, дратування, воно перебільшено. Є 5% людей, які хочуть бути як Арестович, але не можуть. І вони нібито дратуються. Розумієте, що таке хейтери? Хейтери – це тіньова освіта. А дизлайки – це лайки, тільки дизельні. Тому я залюбки їх маю, але я жодного разу не зустрічав людей фізично, які б сказали, знаєте, ви мене задолбали. Да. А от те, що я не можу вийти за каву без тригодинної фотосесії, оце правда. І дуже-дуже багатьох вдячностей за те, що я роблю. Ви кіпкуєте самі над собою, ви, да, постите постійно. Мемчики. Постійно. Їх багато, їх там мільйони, 100-500 мільярдів. Але 100% є такий мемчик, який ви не запостите і який ви кажете, ну, який вас нервує. Ні, я такого не зустрічав ще. Тобто ще ніхто не образив мемчиком Арестовича? А неможливо образити людину, якщо вона не хоче ображатися. Ображаються вже ображені, які вірять тому, що вони ображені, а потім накладається певне те саме, і вони вірять тій людині, яка хоче їх образити. Ну, це точно не про мене. Угу. Ви в 19-му році сказали, що ви не те, щоб не стали говорити з собою, ви би перейшли на інший бік вулиці. Сьогодні ви можете підтвердити ці слова? Ви себе назвали мутним типом. Якби я був звичайною людиною, почитав би свою біографію, взагалі не те, що на ефір не запросив, перейшов би на інший бік вулиці. 20, ну, це ж розумієте, це от ми з Скріпіним розмовляли, і це була дуже конкретна річ, дуже конкретному контексті і так далі. Ні, я подав собі руку в будь-якому стані, от мені сьогодні 47, я б і 7-літньому, і 27-річному подав би руку. Але треба розуміти, що в мене дуже-дуже багато, і я дуже-дуже різні. І це, по-перше, погано іноді узгоджуються одне між собою. По-друге, я не зважаю за потрібне зменшувати себе або обмежувати себе. І це виникає багато питань, тому що як офіційна особа я мав би там що? Говорити правильні слова, розумієте? Там, да, от це от все, і так далі, і так далі. Але, чесно кажучи, мені набагато цінніше сказати, як Олексій Арестович, навіть якщо це буде з матами. А навіть якщо за це потім доведеться вибачатися, ніж от цидіть правильні слова з правильним вираженням лиця. Часто офіційно. Перепрошуєте? Да. Просите вибачення часто? Ні, за це? Рідко дуже. Да. Ну, от як студенти Могилянки, наприклад, і викладачі. Да, що я... Це був стендап певний з Фєгіним. Я там його відпрацював з перехльостом, а потім, коли я подивився, ну, я передивився передачу, я зрозумів, що це, ну, дуже сильно я перехліснув, і тоді я вибачився наступного дня. Що би відповіли Данілову на запитання, хто такий Арестович? Давайте я промовчу, тому що якщо я розповім, хто такий Данілов, то він пожаліє. Власне, Різний Арестович був сьогодні в нашій розмовній студії. Спасибі, що прийшли. А вам, панове, спасибі, що стоїте. І ще раз дякуємо кожному, хто наближає перемогу, незалежно від того, де ви зараз знаходитесь і що робите. Нехай всі ваші будуть в безпеці і будуть здорові.